Доброго дня, шановні колеги. Наша офіційна делегація побувала на минулому тижні у Ватикані саме з метою обговорення ситуації в Україні і залучення Святого Престолу для того, щоб у Україні був нарешті мир. Під час нашої офіційної зустрічі ми говорили також про офіційний візит держсекретаря Апостольського Престолу П'єдро Пароліна, який відбудеться всередині червня і який привезе з собою гуманітарну допомогу, а також особистий внесок і підтримку Папа Франциска для жертв військової агресії на сході України. Також в травні українські діти мали можливість зустрітися з папою і помолитися за мир, а також із солдатами. Під час нашої офіційної зустрічі ми говорили також про участь Апостольського престолу в різних міжнародних організаціях, зокрема ООН, ОБСЄ, для того, щоб на сході України було побільше міжнародних місій, зокрема поліцейська місія ОБСЄ, для того, щоб сепаратисти, терористи фактично покинули українську територію, припинилося насилля, ми побачили нарешті припинення вогню, ми побачили те, що українських солдат не вбивають. Ми дуже сподіваємося, що під час офіційного візиту держсекретаря Ватикану, який відбудеться всередині червня, і він відвідає Дніпро, Запоріжжя, Львів, Київ, матиме зустріч із керівництвом держави, з депутатами, з громадськими організаціями, з родинами загиблих, це буде ще один крок на шляху до встановлення миру. Зараз хотіла передати також колегам, які співпрацюють із ватиканськими організаціями. Спершу надаю слово Оксані Корчинській. Ми також проговорювали і про посилення співпраці через Ватиканську клініку надання дітям онкохворим допомоги. Доброго дня. Нас чудово прийняли в Центральній дитячій лікарні Ватикану. Вона одна із найбільших бамбіно Джезу. В даному разі у нас зараз підготовлений меморандум між Міністерством охорони здоров'я і цією дивовижною клінікою за участю Національної дитячої лікарні Охмадит, де ми надіємося, що бамбіно Джезу – одна із кращих лікарень на території Італії, вона є ватиканська лікарня, буде патронатом нашої національної лікарні Охмадит. Наші лікарі там будуть вчитися не тільки з Охмадиту, а зі всієї України. Зараз там лікуються наших 12 діток. Це єдина лікарня у світі, де на лікування наших діток приймають з гарантійним листом Міністерства охорони здоров'я. Ми надзвичайно вдячні всім дивовижним професорам, лікарям, керівництву лікарні, патрону Лоренце Баргезе, волонтерам Дезі Баргезе і всім дивовижним нашим волонтерам українці, котрі опікуються нашими дітками. Я переконана в плідній співпраці з Ватиканом. Тисячолітня історія Апостольського престолу говорить про те, що церква є інституція, яка має мудрість і досвід допомоги людям. Сподіваємося, що наше перебування і зустріч з Апостольським престолом тільки підтвердить це правило. Апостольський престол буде надавати і надалі підтримку Україні, забезпечувати проходження процесу урегулювання нашого конфлікту, забезпечувати підтримку міжнародних організацій і створювати умови для того, щоб мир, спокій і Боже благословіння прийшло на нашу землю. Дякую.